Дистанційка для депутатів офіційно закінчилась. З першого дня повномасштабної вони працювали онлайн, проводили свої засідання в Зумі. Проте сьогодні народні обранці вперше зустрілись наживо в сесійній залі. Як собаки депутатів реагували на офлайн-конференції, чи заважав зібранням блекаут та наскільки теплою була сьогоднішня зустріч, з депутатами спілкувалася Ксенія Симоненко. Цього дня сесії наживо, зізнаються депутати, чекали. Та навіть хвилювалися, як перед 1 вересня. Переживали, дуже переживали. Ну, все гаразд. Ага, наскільки скучили за колегами? Ну, ми спілкуємось і по відео, і очно. А зараз, коли всі зібрались, було дуже приємно всіх бачити. Онлайн-формат не був легким. Народним обранцям заважали безліч зовнішніх обставин. Зимові сесії, коли відключення світла були, то так було, було таке, що ми з телефоном бігали з одної кав'ярні у другу кав'ярню, бо інтернет повністю вмирав. Було таке, що, можливо, вам заважала сім'я або собака голосно голосувала? Собака. Собака. Як вона заважала? Громко-громко лаяла. Але у нас є такий лайфхак, ми даємо вкусняшку і закриваємо у коридорі. І тоді можна працювати. У інших депутатів собаки виконували радше роль підтримки. Так, собака моя любить слухати онлайн-сесії. Ага, вона дуже часто заважала? Ні, він не заважає, він розумніший і адекватніший за багатьох з колег. Не всі народні обранці ладнали з Зумом. Інтернет пропадав, вай-фай погано працював, колег не було чутно, хтось не зрозумів, що у нього не працює мікрофон. Депутати кажуть, вийти на роботу офлайн після майже півтора роки онлайн-засідань відчувається як… Як школярі, як студенти, от після дистанційки, коли вони виходять, на заняття, отак от і ми, мабуть, зустрічались. Дуже такий настрій на підйомі. У українських школярів за довгий час дистанційки вже з'явилась традиція – одягати сорочку на онлайн-уроки, але нижче камери – сидіти в піжамних штанах. Проте наші депутати залишались чемними та такий звичай не толерували. Ну, я не представляю, як ти в піжамних штанах будеш гімн. Ну, всі піднімались, розумієте? Ну, я знаю той анекдот, як трусак. Я такого не бачила. Всі гарно вдягнуті, з зачісками. Ну, дівчата, скажімо, намальовані всі. Ви знаєте, навіть сьогодні не потискали руки, обнімались. От ніколи такого не було, але просто обнімались, цілувались, ну, щось таке. День був, сьогодні ж День державності, день обіймашок тут який-то получився. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».